100 днів на подолання основних проблем регіонів. У опозиційній платформі «За життя» розробили антикризовий план, який партія готова залучити після завершення парламентських виборів. Співголова політсили Юрій Бойко обговорив завдання з кандидатами у мажоритарних округах. Головною стала тема передвиборчих махінацій опонентів у всіх, без винятку, регіонах. Обострилась ситуація з протидіянням нам по всім направленням, починає від прямих нападінь в Харкові, значит, провокации в Одессе, значит, провокации практически по всей стране, противодействие силовых органов. И вот я уже вижу, что будет это обострение продолжаться и будет все жестче противостояние, особенно на выборах. Но я этого не боюсь и хочу, чтобы вы знали, что правда на нашей стороне, мы все равно победим. И те задачи, которые нам наши избиратели поставили, мы выполним.